Близько 3 мільйонів людей у світі щороку помирає від забруднення повітря. Такі останні дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. І Україна очолює цей список держав. Зокрема, як повідомляють у Держкомстатистики, за останній рік показники забруднення повітря у нашій країні зросли на 7,7%. При цьому частка промислових забруднень складає до 80%. Вирішити цю проблему може спеціальне обладнання з фільтрації повітря. Таке в нашій державі пропонує компанія Sigma Engineering. У нас на сьогоднішній день практично кожен завод, у них є проблема з очисткою повітря. Будь-яка лінія, будь-яке виробництво, абсолютно все, що ви знаєте, воно пилить. Воспроизводить любая технологическая машина, дает пыль в производство, это мешает как работе оборудования, выходят из строя механизмы, так и невозможно работать людям. Мы поставляем такое оборудование, проектируем системы, которые помогают с этим бороться. За 5 років роботи в Україні Sigma Engineering оснастила понад 100 промислових підприємств подібними пристроями. Окрім систем очищення повітря, компанія пропонує також вентиляційні та компресорні установки, транспортне та технологічне обладнання, а також його проєктування, монтаж та обслуговування. Основні клієнти – машинобудування, металургія, легка промисловість, а також цементна, харчова та целюлозно-паперова. Усе обладнання високоякісне і поставляється з Європи. Питанню очистки повітря на промислових підприємствах Sigma Engineering присвятила окрему конференцію, яка відбулася 8 червня у Києві, надавши учасникам можливість поспілкуватися з представниками провідних іноземних компаній-виробників. Ми виробляємо велику кількість вентиляторів, які можуть надавати додаткове повітря на виробництві у дуже багатьох сферах промисловості. А також наші прилади перешкоджають шкідливим викидам та смогу. У наш час це дуже важливо. Німецькі, італійські та британські виробники промислового очисного устаткування запевняють, таким чином турбуються про екологію, адже очисні системи не дають шкідливим речовинам потрапити в атмосферу. Кажуть, їхнє обладнання може очистити повітря до 90%. При цьому додають, зацікавлені в інвестиціях в Україні і розвиватимуть тут свій бізнес. Ми робимо повітря придатним для дихання після промислових операцій. Дуже важливо захищати працівників і здоров'я людей у світі загалом. У нас одні з найкращих технологій світу, і ми з радістю ділимося ними з українськими підприємствами. Аби поширити серед професіоналів знання про своє устаткування, Sigma Engineering обладнала лабораторію у будівлі Київського політехнічного інституту. Там розмістили 2 аеродинамічні труби. Вони допоможуть студентам вимірювати обтікання повітрям різноманітних апаратів та пристроїв. Представники компанії кажуть, все це побудували абсолютно безкоштовно, адже впевнені, треба розвивати і підтримувати технологічний потенціал України.